Друзі, мої вітання. Виїхав я профрезерувати поле, то що після ячменя. Якщо вийде, як для мене, то краще профрезерувати. Чому? Тому що оранка ще рано. Тягнув я час, думав, що може проросте якийсь бур'ян, але бур'ян проріс тільки той, який, ну що, де місцями є. Місцями є, але де-не-де мало. Тобто будемо зараз провокувати ріст бур'янів. Ну а там побачимо, якщо вийде, якщо піде фреза. Зняв я з фрези кіль, повністю пройшовся сюди. Після цибулі там у нас діляночка зараз вже вільна. Пройшовся, кидає фрезу, правда, ну не знаю, зараз подивимося. Тож не перемикаємося, залишаємося на каналі, підписуємося, хто ще не підписався. Ну а ми поїхали. Самі ножі на фрезі зроблені таким чином, що вони не очищуються і відповідно забиваються до барабана, доки можуть ножі утримувати солому. Но ґрунт розбивається сантиметрів на 5, мабуть, і вириваються практично всі пожнивні рештки, тобто стерню. Виходить так, що вона вся зверху лежить, не захована нічого, тому що йду на другій швидкості, це раз. Я думаю, що навіть на першій б не закрила, бо вона б так і висока. Якщо б вона була нижчою, усе воно пішло б нормально. Ну а зараз у нас ґрунт вологий. Давайте я вам покажу, як зайшов бур'ян. Там, де я раніше, тут у нас галінсоги більше, ніж достатньо. Ну і щириця. Оце я чекаю, доки викине квіточку і заїду, перефрезерую. Місцями занадто багато, місцями
Оце воно таке. Місцями трішки менше. Вон ще більше, там менше. Так що це такі справи. Ну, не фрезерувавши, не буде пророщений бур'ян, відповідно кількість бур'яну на наступний рік і наступні роки буде велика. А так, якщо все нормально, бур'ян вросте, це я так планую, бур'ян вросте у стерню, та що ляже. Якщо ще пройдуть дощі, я думаю, що за місяць що ж мусить випасти. Плюс роси, бур'ян, стерня припаде донизу. Відповідно, бур'ян придаве стерню і тоді плужок мусить взяти. Ну, це знову ж таки, думаю я, як воно буде, хто його знає. Я думав, що стерня ця все піде в землю, а воно вийшло, що не пішло. Так що працюємо, вам приємного перегляду. Далі під вечір солома почала відходити, почало накручувати ще більше. Но бросати не буду, доб'ю вже до кінця. Воно то може було і правильно, а то я думав, що його заорати треба. Ну так, хто його зна, коли будуть перші морози. Зазвичай то у нас десь в першій декаді вересня були, бахнули, усе зелене поморозилось і нормально. Ну а теперішні роки, хто його зна. Я до чого веду, що якщо б мороз був, бур'ян побив, він би не встиг би ще б і насіятися. Ну а
Так доводиться обдурювати себе і природу. Це, звичайно, не гарно, що воно тут. У великому рахунку фреза зроблена так, що усередину до сальників туди смітник не долазить. Але солома треться по металу, відповідно метал нагрівається. Ось метал нагрівається, то починають грітися сальники. Тобто для них це негода. Після ремонту начебто фреза працює нормально. Ще півгороду навіть не пройшов. Якщо б я не зняв знизу кіль, то взагалі б я нічого б не зробив би. Тому що якщо зараз намотується, то з кіллям там взагалі під кіль попадає, солома не перерізається і відповідно далі воно вже не йде. Намотується, ну не вся, скажімо так, а вже яка попала, така й намоталася, тому що по городу, як ви бачите, залишається дуже багато рештків і це нормально. Принаймні я тепер знаю, як веде себе фреза в таких умовах, тому що не фрезерував я без кіля це раз і по такій високій. В тому році, по-моєму, я там, де в мене овес був, висока була стерня, але я начебто не фрезерував. Може фрезерував, тільки забувся. А це таке намотує. Намотує деталі більше. Якщо б оцей ніж був хоча б градусів на 5, ну хай на 10, зроблений в сторону, то без проблем би ці всі пожнивні рештки випадали і проблем би з даною фрезою взагалі б, я так гадаю, не було. І вона плавно б заходила в землю. От чого зробили її такою розробники? Це чи вони ще живі, тому що цій даній фрезі, даній розробці дуже років багато. Так що хто його знав. Оце такі кучі накидаються. Дивишся, начебто йде нормально, а коли піднімаєш кришку фрези, то там барабан такий намотаний серйозний. Ну, навмисно я залишав кількість соломи таку велику. Чому? Тому що треба щось у землю давати. Так у нас виходить, що ми з неї беремо без кінця і края
Оце вже відчувається барабан накатав соломи. Молотить то молоте землю, а видно, що поверхнево. Органіку яку, не яку, а кидати треба. На першій швидкості взагалі сенсу немає ходити, тому що нічого не зробиш. Та і перебивати землю під оранку глибоко не варто. Чому? Тому що потім буде оратися погано. Я і так чекав, доки підсохне ґрунт. Ґрунт підсох, начебто солома нормально підсохла. А все рівно недоліки. Ну і чистити посеред города ще разочок я не бачу сенсу, тому що задача перша стоїть — це рихлення ґрунту. Для того, щоб спровокувати ріст бур'янів. І все. Вже була висока солома, вся пішла в фрезу. А тут місцями повиваляно було. Відповідно, все намоталося, те, що довге було. А те, що коротке, вибивається, випадає без проблем. Там у мене на тому участочці, де озимий був ячмінь, я косив трішки вище. Нижче маю на увазі, стерня нижче. Відповідно, там барабан, ну, мабуть, зовсім не набивався. Може інколи. Ну, а тут солома вся на барабані. Для того, щоб не було таких проблем, косити треба нижче, і тоді в землю треба буде придумувати якусь органіку кидати. Хотів я купити редьки, не редьки, а горчиці посіяти. Прогноз глянув, там у нас жара знову стоїть. Відповідно, якщо вона зайде, то її з'їсть блоха, ту горчицю, і нічого знову не буде. Таке вже було, таке вже сіяв. В тому році редьку висівав на нижньому городі. Така сама ж справа. Ну, тільки ж не з'їла, воно взагалі не зайшло.
звісно, кидає, коли вона працює в такому режимі, тому що інколи ножі заходять глибоко ривком, і мотоблок тоді додає газу і призу підкидає знову до гори. Так що теж так гарно і так гарно. Це ось таке воно виходить. Тут де бур'ян пішов після того, як ячмінь дозрів, бур'ян великий, вже починає виганяти колосочок свій, вон де він, і скоро б вже посипав би насіннячка. Ну, отак воно гарно видно. З лівої сторони перебите, з правої сторони я зараз пройду. Так, часу у нас півгодини пішло на півгорода. Багато часу забирає чищення. Так що це такі справи. Друзі, на цьому все. Не буду відволікати вас, тому що вже й темніє і в принципі робота така сама вже далі по ходу буде. Сподобалось, відзначаємо. Ні, теж відзначаємо. Я розумію, що і мені не подобається таке все, тому що стерня вся зверху. Але саме головне, я ще разочок повторюсь, це те, що ми розбили верхній шар, він спровокує рост бур'янів. І ми будемо знову на коні. І це в нас будуть і сидирати. Все, дякую за перегляди. Коментуємо. На все добре.